Вітаю вас на Біоток. Тут ми обговорюємо науку та її практичне втілення в життя людей. Ми повернулись, я дуже радий цьому. Мене звати Гальперін Олександр, та сьогодні ми поговоримо про психологію та біологію бажання, любові та прихильності. Механізми, які ми будемо обговорювати, майже напевно діяли тисячі років тому, сотні років тому, і, без сумніву, будуть діяти в нашому розумі тілі та психіці протягом тисяч років у майбутньому. Сьогодні я хочу зосередитися на основних механізмах, які спонукають людей шукати інших людей, з якими можна спаруватися. Дослідимо те, що дає нам розуміння, з якими людьми можна мати дітей, а з якими не можна, з ким можна вступати в короткострокові чи довгострокові стосунки, та навіть розглянемо механізми невірності та зради. Я звичайно не збираюся заохочувати чи відмовляти вас від будь-якої з цих моделей поведінки. Я просто збираюся висвітлити перевірені наукові дані про всі ці аспекти бажання, любови та прив'язаності. Обговоримо те, як наші дитячі стилі прихильності впливають на наші дорослі стилі прихильності. Так, ви все правильно почули те, як ми прив'язувалися чи не прив'язувалися до основних опікунів у дитинстві, має багато спільного з тим, як ми прив'язуємося чи не прив'язуємося до романтичних партнерів у дорослому віці. Ті самі нейронні ланцюги, нейрони та їх зв'язки в мозку та й тілі, які лежать в основі прихильності між немовлям і опікуном, між малюком і батьками чи іншими опікунами, переформатовуються на романтичні стосунки між дорослими. Я знаю, що про це може бути трошки моторошно думати, але це дійсно так. І, на щастя, незалежно від наших дитячих стилів прихильності та досвіду, нейронні ланцюги бажання любові та прихильності є досить пластичними, вони піддаються змінам у відповідь на те, що ми думаємо, що відчуваємо, а також на те, що робимо. Проте всі три аспекти, які ми сьогодні обговорюємо бажання, любов, прихильність, також значною мірою зумовлені біологічними чинниками. Ми поговоримо про біологічні механізми, такі як гормони та нейрохімічні речовини, зокрема про дофамін, окситоцин, серотонін, а також про нейронні ланцюги, ділянки мозку і навіть частини тіла, які взаємодіють з мозком і контролюють, хочемо ми когось чи не хочемо. Втрачаємо ми чи посилюємо наше бажання до когось з часом, закохуємося ми чи ні. Розглянемо, що таке любов, і чи продовжують стосунки, які ми формуємо, включати в себе елементи бажання і любові з плином часу. Щоб проілюструвати, наскільки сильно наша біологія може формувати наше сприйняття привабливості інших людей, я хочу поділитися з вами результатами двох досліджень. Обидва дослідження висвітлюють, як люди оцінюють привабливість інших людей. І в обох дослідженнях. Основною змінною є те, що жінки перебувають на різних стадіях менструального циклу. У першому дослідженні чоловіки оцінювали привабливість жінок відповідно до їхнього запаху. Чекайте, чоловіки не нюхали жінок безпосередньо, вони нюхали одяг, який жінки носили. І це було протягом кількох днів на різних фазах менструального циклу. Виявилося, що чоловіки оцінюють запах жінок як найбільш привабливий у преовуляторну фазу свого циклу. Це не означає, що чоловіки не знаходять жінок привабливими на інших стадіях циклу. Це лише означає, що чоловіки знаходять запах жінки у преовуляторній фазі менструального циклу, особливо привабливими. Було також проведено дослідження, де жінки на різних стадіях менструального циклу оцінювали запахи чоловіків, і було виявлено схожий, але дзеркально симетричний результат. Жінки, які перебували у преовуляторній фазі менструального циклу, оцінюють чоловічі запахи як більш привабливі, ніж на інших стадіях свого циклу. Простіше кажучи, є щось особливе в преовуляторній фазі менструального циклу жінки, що змушує чоловіків оцінювати їх як більш привабливих у цей час. І жінки також оцінюють чоловіків як більш привабливих саме в цей час. Тобто це двонаправлений ефект. У другому дослідженні, де жінки оцінювали чоловіків, вони не просто нюхали їхні запахи. Це вони, звісно, теж робили, але здебільшого вони співвідносили це з тим, чи носили ці футболки чоловіки, які були особливо фізично симетричні. Так, вони фактично розділили чоловіків на групи за симетрією тіла та обличчя. І жінки віддавали перевагу більш симетричним чоловікам під час преоволюторної фази свого циклу. Отже, знову ж таки, справа в тому, що ця преовуляторна фаза циклу схоже створює двонаправлену взаємну привабливість. Надзвичайно цікавим є те, що цей ефект, схоже, дійсно має відношення до овуляції, тому що в обох дослідженнях брали участь жінки, які приймали або не приймали оральні контрацептиви, і вони виявили, що якщо жінка приймає оральну контрацепцію, вона запобігає піку привабливості для чоловіків. Тобто, чоловіки більше не сприймають жінку як більш впривабливу на певній фазі свого циклу. Крім того, жінки, які приймають оральні контрацептиви, більше не надавали перевагу запахам більш симетричних чоловіків під час преовуляторної фази циклу. Зверніть увагу, в цих дослідженнях не йдеться про те, що оральна контрацепція знижує сприйняття жінки як привабливої. Цього не стається. Але контрацепція зменшувала подальше зростання сприйняття жіночої привабливості чоловіками. А якщо жінки приймали оральні контрацептиви, то вони не віддавали перевагу більш симетричним чоловікам на основі їхніх запахів. Я розумію, що тут є багато змінних. Запахи, симетрія, менструальний цикл, оральні контрацептиви. Але основний висновок полягає в тому, що залежно від того, на якій стадії менструального циклу перебуває жінка, це впливає як на сприйняття її чоловіками, як привабливої, так і на сприйняття чоловіків, як привабливих. А оральна контрацепція усуває цей ефект. Тож я ділюся з вами цими даними, щоб проілюструвати, що ми часто вважаємо когось привабливим чи непривабливим на основі його вигляду, штіри, волосся тощо. Але це також ілюструє, що його чи її запах є потужним сигналом для одних людей більше, ніж для інших. Професор Девід Бас з Техаського університету в Остіні, який є світилом в галузі еволюційної психології. І десятиліттями вивчав вибір партнера і упередженість у виборі партнера, підкреслив, що запах для багатьох людей є фактором, що сприяє або перешкоджає укладанню романтичних союзів. Це означає, що навіть якщо хтось має всі характеристики на кшталт доброти, привабливості, схожих цінностей та інших рис, які можуть і повинні бути дуже пріоритетними при виборі партнера, якщо комусь не подобається, як пахне ця людина, її вроджений запах тіла, незалежний від деколонів, парфумів, мила і тому подібне, це часто є повним і остаточним фактором, що перешкоджає укладанню союзу. Я впевнений, дехто з вас може це зрозуміти. Є й ті, для кого це не так, і вони навіть не можуть уявити, що це така потужна змінна. І все ж дані свідчать про те, що в більшості це справді потужний фактор. До речі, про волосся, що є також дуже важливим фактором при виборі партнера. Якщо ви хочете перевірити стан шкіри голови та волосся, ви можете звернутися до клініки HairCheck, де наші лікарі та я веду прийом, а посилання ви можете знай знайти в описі під відео. Поговоримо про бажання, любов і прив'язаність. Звісно, це теми, які викликають величезний інтерес. Тож варто трохи визначитися з термінами. Звичайно, існує багато різних видів любові: є романтична любов, є любов до сім'ї, є так звана родина любов до домашніх тварин, ми можемо навіть любити предмети або скоріше можемо відчувати, що ми любимо предмети. Ми можемо любити певну діяльність, можемо мати друзів, яких любимо, і так далі. Слово любов використовується для позначення різних типів стосунків. Сьогодні ми зосередимося на романтичному коханні та нейронних механізмах романтичного кохання. Одразу хочу зазначити, що більшість досліджень романтичного кохання були зосереджені на моногамному гетеросексуальному коханні. І це просто відображає загальну опередженість літератури за останні 50-100 років. Звичайно, це не виключає того, що подібні або відмінні механізми можуть бути задіяні в немоногамних чи гомосексуальних стосунках або в стосунках будь якого типу чи варіації. Варто також визначити терміни щодо бажання. Це може означати хтивість або бажання довготривалого партнерства. Формальне вивчення любові, бажання і прив'язаності бере свій початок на початку 1900-х років. Одне з класичних досліджень на цю тему називається Любов і бажання. Воно було опубліковано у 1912 році і зосереджувалося на двох протилежних темах у романтиці. Одна з них це кохання, яке в тій роботі дійсно містило в собі сенс прихильності і залежності між людьми, а на іншому кінці спектру бажання або сексуальний потяг до іншої людини. І романтика мала увібрати обидві ці речі любов і бажання. Протягом більшої частини 1900-х років вважалося любов і бажання знаходяться на протилежних кінцях спектру або в стані взаємного тяжіння. І саме динамічне тяжіння між любов'ю і бажанням можна було визначити як романтику. Це вплинуло на зміст того, що є в психологічній літературі зараз. Сьогодні ми розглянемо деякі нейробіологічні дослідження та дослідження ендокринної, тобто гормональної системи, які фактично підтримують цю загальну модель. І я порекомендую вам книгу, яка, на мою думку, є дуже корисною, вона висвітлює те, як стосунки можуть формуватися і тривати протягом довгих періодів часу, зберігаючи як бажання, так і взаємозалежність. Я також розповім про деякі дослідження, які дійсно зосереджені на тому, чому одні стосунки є успішними, а інші зазнають невдачі, і як це пов'язано з тим, чи є достатня кількість прихильності і бажання у них. Тож сьогодні ми також поговоримо про науку, і ви також отримуєте деякі практичні інструменти. Ці інструменти мають бути корисними для вас незалежно від того, перебуваєте ви в стосунках чи не перебуваєте, шукаєте їх чи ні. І я хотів би почати з історії. Багато професорів кажуть, докторські дослідження тривають довше, ніж більшість шлюбів, і вони мають рацію: близько половини, а то й більшість шлюбів, тривають менше восьми років. Більшість докторів філософії отримують ступінь протягом чотирьох, дев'яти років. Звісно, це не зовсім наукова статистика, та це не відлякало власне, мене від стосунків, але проілюструвало те, що є щось у нашому механізмі прихильності, що може бути дуже переконливим. Я можу уявити собі, що більшість людей вступають у шлюб, припускаючи, що й вони залишаться в цьому шлюбі навіки. Я не думаю, що більшість людей вступають у шлюби. З думкою, що вони розлучаться в найближчим часом. Але якщо 50% шлюбних зобов'язань закінчується розлученням, то повинні існувати механізми, з допомогою яких наші прихильності пристрасті можуть розірватися. І сьогодні ми поговоримо про формування та розрив прив'язаності, про те, що може запобігти йому, а також про те, що може призвести до повторної прив'язаності. Існують біологічні механізми бажання, любові, прив'язаності, тож це абсолютно зрозуміло. Зараз існує велика кількість літератури, присвяченої моделям на тваринах. Я маю на увазі польові та лабораторні дослідження на приматах різних видів, таких як макаки або боново. Люди досліджували подібні речі, вірити чи ні на качках, лабораторних мишах, різних видах птахів і так далі. Якщо ви подивитеся на цю літературу, зможете знайти біологічні приклади у тваринному світі практично для будь-якої поведінки, яку можна легко зіставити з людською поведінкою. Наприклад, є такий вид тварин, як степова полівка. В одній частині Сполучених Штатів цей вид полівки – він моногамний. Вони спаровуються та виховують дитинчат лише з однією полівкою протягом усього життя. А в іншому регіоні Сполучених Штатів той самий вид тварин, степова полівка, спаровується з багатьма особинами. Вони не моногамні. І головна відмінність, принаймні, наскільки нам відомо, між полівками в одній та в іншій місцевості, це рівень молекули під назвою вазопросин в мозку і тілі. Вазопресин також присутній в організмі людини. Він виконує численні біологічні функції. Наприклад, він відповідає за контроль кількості сечі, яку ви виділяєте, кількості води, яку ви утримуєте, а також за сексуальний потяг і пошук партнера. Рівень вазопресину у полівок значно значною мірою визначає, чи буде ця полівка моногамною, чи вона буде немоногамною. Чому я ставлю це питання? Література про полівок досить гарно і багато обговорюється в популярній пресі, багато статей, і інтерпретацій того, як вазопресин може бути залучений до подібних або відмінних механізмів у людей. Якщо ми просто відкинемось назад і подивимось на гігантську масу досліджень на тваринах, яку поведінку при спарюванні та виборі партнера вони використовують, то знайдемо приклади чого завгодно. Можна знайти приклади полігамії, зради, приклади найрізноманітніших форм поведінки, які у вашій уяві можна зіставити з людською поведінкою, але дуже важко зробити стрибок від тваринних моделей до людей. На щастя, за останні приблизно 20 років було проведено величезну роботу з вивчення вибору партнера, людських бажань, любові та прихильності. Тож сьогодні ми зосередимося на цих дослідженнях, і там, де це доречно, зіставимо їхні результати з результатами досліджень на тваринах, щоб побачити, чи існують якісь універсальні істини або універсальні принципи роботи нейронних ланцюгів і біологічних механізмів. Але за великим рахунком, сьогодні ми зосередимося на дослідженнях, на людях. Тому, якщо я не скажу інакше, дані, на які я посилаюся сьогодні, повністю отримані на людях. Отже, давайте поговоримо про прихильність і стилі прихильності чи прив'язаності. Це дасть нам можливість відповісти на деякі важливі питання, наприклад, який ваш стиль прихильності у стосунках. Одне з найбільш вагомих відкриттів у галузі психології це поняття стилів прихильності. Воно було відкрито завдяки чудовій серії досліджень, проведених Мері Ейнсворт у 1980-х роках. Вона в них розробила лабораторні умови, що отримали назву завдання з дивною ситуацією. Зараз завдання з дивною ситуацією вивчаються знову і знову в різних культурах, в різних місцях по всьому світу. То що ж це за дивна ситуація? Завдання дивна ситуація передбачає, що один з батьків, як правило, мати чи інша особа, яка доглядає за дитиною, приводить свою дитину в лабораторію. Там є кімната з незнайомцем. Людина опікун заходить разом із дитиною до кімнати, де також є іграшки, і, як правило, опікун та незнайомець розмовляють. Очевидно, що незнайомець є частиною експерименту, а не просто випадковою людиною з вулиці. Дитині дозволяється пересуватися вільно по кімнаті, вона може спостерігати за тим, як мати взаємодії з іншою людиною, дитина також може гратися з іграшками, але в якийсь момент мати йде, а потім якийсь визначений експериментатором момент мати повертається до кімнати. І у цих дослідженнях вимірюється як реакція дитини на те, що мати йде, так і реакція на те, що мати повертається, часто це дві або три різні фази, коли приводить дитину, потім йде та повертається. Існують також дослідження, в яких вивчається поведінка дитини з незнайомцем отже, існує багато варіацій, але основні висновки полягають у тому, що діти раннього віку поділяються на чотири різні категорії за стилом прихильності. Ці стилі можуть передбачати багато особливостей стилів прихильності, підлітків, молодих людей і навіть дорослих, але вже не в дивних ситуаціях, які щойно ми описали, а в романтичних стосунках. Слід також зазначити, що стиль прихильності є пластичним, тобто він може змінюватися протягом життя. Отже, описуючи результати, я описую різні стилі прихильності, які існують, і якщо якийсь з них резонує з вами або нагадує про певних людей у вашому житті, будь ласка, не думайте, що ці стилі прихильності є жорсткими і фіксованими на все життя. Існують також приголомшливі дані, які вказують на те, що завдяки певним процесам, як психологічним, так і біологічним, люди можуть змінювати свій стиль прихильності. І що люди, які мають різні стилі прихильності, можуть змінювати стилі інших людей. Але для того, щоб чітко пояснити результати дослідження, я хочу нагадати, що таке чотири стильні прихильності, і що зазвичай люди потрапляють в одну групу, а не в декілька. Отже, чотири стилі прихильності. Перший стиль це так званий стиль безпечної прихильності. Безпечний стиль прихильності це той, при якому дитина буде взаємодіяти з незнайомцем, з експериментатором, поки опікуни присутні в кімнаті. Але коли опікун не йде, дитина починає помітно засмучуватися. Вона може нити, плакати, може навіть трошки істерити. Однак, коли опікун повертається, дитина явно виражає радість, що він повернувся. Це і є відмінною рисою безпечного стилю прихильності. І знову ж таки, це все довербально. Це відбувається здовго до того, як дитина може висловити свої почуття словами. Інтерпретація цього полягає в тому, що безпечна дитина відчуває впевненість у тому, що опікун доступний буде реагувати на її потреби. Виходить, що коли дитина скиглить або засмучена, батьки не повертаються в кімнату відразу. Але в якийсь момент вони все ж повертаються. У цих дітей є відчуття впевненості, що якщо опікуни підуть, вони точно повернуться. Ці діти дуже добре досліджують нове середовище після того, як опікуни пішли, і майже завжди, коли опікуни поруч, вони досліджують ширше, буквально в просторі, вони заходять далі, ніж тоді, коли їх немає. Вони також щасливі, коли опікуни повертаються. Отже. Це були загальні контури стилю безпечної прихильності. На щастя, сьогодні існують фізіологічні дослідження, які вимірюють такі речі, як частота серцевих скорочень, дихання та інші показники, які корелюють із суб'єктивною оцінкою того, як відчувають себе ці діти. Отже, з першою категорією все зрозуміло. Друга категорія це так звані тривожно уникаючі або діти ненадійної прихильності. Діти з тривожно уникаючою ненадійною моделлю прихильності, як правило, уникають або ігнорують того, хто за ними доглядає, батьків чи опікунів. Ці діти виявляють дуже мало емоцій, коли батьки йдуть або повертаються. Саме тому їх називають уникаючими або тривожно уникаючими. Вони не відчувають щастя чи радості від того, що опікуни повернулися, вони не виражають цього, вони не демонструють страждання від розлуки, і вони, як правило, мають певну тенденцію зближення з опікуном, коли він повертається, але загального вираження радості немає. І знову ж таки фізіологічні показники також підтверджуються зміна частоти серцевих скорочень, як правило, менш драматична при Тривожно уникаючому ненадійному стилі прихильності, ніж при безпечному. Отже, це друга категорія. Третя категорія це так звана тривожна амбівалентна. Тривожно амбівалентні та невпевнені малюки демонструють дистрес ще до розлуки з матір'ю або з іншим опікуном. І вони, як правило, дуже причепливі, та їх важко заспокоїти, коли опікун повертається. Вони демонструють те, що виглядає як образа у відповідь на відсутність опікунів. Важливо пам'ятати, що ми насправді не знаємо, що вони відчувають, можливо, якусь безпорадну пасивність. Але основна ідея полягає в тому, що і до і після розставання дітей важко заспокоїти. Здається, вони просто не можуть заспокоїтися, і фізіологічні показники частоти серцебиття та гормонів, таких як кортизол, також підтверджують це твердження. І наступна категорія стилю прив'язаності це так звані дезорганізовані або дезорієнтовані діти. Цю категорію було додано пізніше до цього завдання з дивною ситуацією. Це справжня візитна картка досліджень психології розвитку. Її розробила аспірантка Мері Ейнсфорд, Мері Мейн, і ця четверта категорізація деякий час була дуже суперечливою, але зараз є загально прийнятою. Ключовою особливістю дезорганізованої, дезорієнтованої категорії є те, що малюки. Як правило, напружені приймають багато дивних поз. Вони схильні горбити плечі, кладуть руку на шию, схиляють голову набік. Вони, як правило, трохи обмежують розмір свого тіла і приймають дивні пози, які вони зазвичай ніде більше не роблять. Ось чому їх називають дезорганізованою. Або дезорієнтованою категорією. Здається, ці діти просто не знають, як реагувати на розлуку, і вони просто починають проявляти поведінку та емоції, які не спостерігаються в інших ситуаціях. Отже, у нас є чотири категорії: у нас є перша надійна категорія, у нас є друга категорія ненадійно прив'язана і її називають тривожно уникаючою. Потім у нас є. Третя категорія тривожна амбівалентна, і є ще четверта дезорієнтована категорія. З точки зору бажання, любові, прихильності, цікаво те, що віднесення дітей до однієї з чотирьох категорій у ранньому віці дуже добре прогнозує їх стиль прихильності в романтичних партнерствах у подальшому житті. Що для мене є одночасно і дивовижним і. І не дивовижним дивовижно, тому що це означає, що по перше, ми відносно жорстко запрограмовані на прихильність. Я думаю, що це неймовірно і прекрасно, що у нас є певні нейрони, нервові клітини і гормональні системи, які забезпечують певну реакцію на присутність чи відсутність опікуна, його повернення чи вихід, а також те, що ті ж самі нейронні схеми та гормональні реакції якимось чином перенаправляються для абсолютно різних типів прихильності в подальшому житті. Тому, коли ми чуємо, як психолог говорить про те, що ми сформували шаблон на початку життя на основі досвіду, який був ще навіть невербальним, ще до того, як у нас з'явилася мова, і наші пізніші стосунки накладаються на ці шаблони, це дійсно має під собою підґрунтя. Зараз ми маємо нейровізуаліційні дослідження, які підтверджують, наприклад, роботу Алана Шора з Каліфорнійського університету. Вони показують, що коли мати і дитина взаємодіють або через дуже заспотіливі взаємодії, такі як годування з пляшечки, грудне вигодовування, співи дитині або вкладання її спати, мозок дитини і мозок матері входять в скоординований стан розслаблення. І це не в одному напрямку від матері до дитини. Дитина також заспокоює матір. Зазвичай ці дослідження проводилися знов таки з матерями, іноді з іншими опікунами, але, як правило, все ж таки з матерями. І на додаток до цього, коли мати або інший опікун поводиться дуже збуджено і підвищує голос, додає інші нотки до свого голосу або розширює очі, дитина буде робити те ж саме. У випадку збудження також відбувається двонаправлена взаємодія. У кров вивільняються нейрохімічні речовини, такі як дофамін. Тоді як у моменти релаксації та заспокоєння відбувається вивільнення таких речовин, як серотонін та окситоцин. Отже, нейронні системи прихильності та нейронні системи того, що ми називаємо вегетативним збудженням для того, щоб бути уважним і спокійним, не діють у вакуумі, вони прив'язані до інших людей в нашому оточенні. І, звичайно, ми це знаємо, чи не так? Іноді ми чуємо твердження, що ніхто не може змусити вас щось відчувати. У мене завжди була невелика проблема з цим твердженням, бо насправді можуть, чи не так? Фізична травма може змусити вас щось відчути. Якщо хтось каже щось, що вам дуже подобається, це може змусити вас відчути певні емоції. Якщо ж хтось каже, щось нам дуже не подобається, це також змусить вас щось відчути. Тож ідея про те, що ніхто не може змусити нас відчувати певні речі, насправді брехлива. Наша нервова система прив'язана до нервових систем інших людей, і це є правдою з найперших етапів нашого життя. І в даному випадку ми говоримо про те, що наші шаблони прихильності в романтичних стосунках, те, як ми їх знаходимо, як ми їх підтримуємо, навіть те, як ми їх розриваємо і реформуємо, грунтуються на шаблоні, який був сформований за допомогою абсолютно іншого набору пріоритетів. Він полягав у тому, як ми відчуваємо себе в безпеці і захищеності в новому середовищі, в залежності від того, чи є там наш основний опікун, чи ні. Нейровізуалізація це підтверджує, коли я кажу про нейровізуалізацію. Я маю на увазі, що сканування мозку, вимірювання гормонів в організмі та мозку, а також вимірювання нейрохімічних речовин, підтверджують це. Просто немає способу обійти цю істину, що ми маємо набір дорожніх карт у нашій свідомості, які повторно використовуються для зовсім інших цілей в подальшому житті. Це життєво важливо розуміти, тому що успіх у формуванні романтичних прихильностей, їх збереженні і так далі насправді відображає попередні шаблони, які ви створили в дитинстві. Але. Як я вже згадував раніше, хороша новина полягає в тому, що ці шаблони можуть змінюватися з часом. І один з найпотужніших способів змінити ці шаблони з часом це просто усвідомлення того, що вони існують, і розуміння того, що ці шаблони є пластичними. Вони можуть змінюватися через процес нейропластичності. Нейропластичність це просто перебудова нервових зв'язків. Це дуже помітно в дитинстві. Але також в дорослому віці це є. Тож, якщо ви належите до першої, другої, третьої або четвертої категорії, або знаєте когось, хто належить до цих категорій, саме знання можуть бути дуже корисним, ви можете запитати, що мені робити з цими знаннями. На щастя, і психологи, і біологи почали використовувати ці знання для створення кращих, найдійніших зв'язків романтичних стосунках між дорослими людьми. Є книга, яка справді зачіпає цю тему. Я думаю, що це перша книга, яка дійсно розглядає це питання. Вона називається Теорія прихильності, як знайти і зберегти своє кохання. Авторами цієї книги є Амір Левін та Рейчел Геллер. Обидва вони є досвідченими вченими та дослідниками, які взяли літературу, яку я описав у завдання з дивною ситуацією, та зіставили її зі стилями прихильності дорослих людей. А також вони поділилися кейсами, які спостерігали у своїй клінічній практиці. Наприклад, для людей з тривожно амбівалентним чи дезорганізованим стилем прихильності лабораторні дослідження показали, як вони можуть змінити свій стиль у стосунках чи поза ними, щоб досягти безпечної прихильності. Чому всі цього хочуть? Надійна прихильність дозволяє людям бути у стосунках та зберігати стабільну вегетативну рівновагу, здатність залишатися спокійними з ясною головою. Безпечний стиль прихильності це той, який веде до найбільш стабільних і передбачуваних довгострокових стосунків. Інакше кажучи, немовлята, малюки. Підлітки, юнаки та молоді з безпечним стилем прихильності, мають більше шансів знайти і побудувати довготривалі стосунки, ніж люди з інших категорій. Але люди з інших категорій можуть вчитися і з часом переходити до безпечного, безпечного стилю прихильності. Я думаю, що книга, яку я назвав, хоч і звучить як поп психологія, але насправді дійсно ґрунтується на научній психологічній літературі. І там також є цікаві біологічні дані. Ще один момент щодо стилів прихильності. Дехто з вас може бути знайомий з обставинами, за яких люди, які мають надійну прихильність, тому що вони виросли в середовищі, де вона культивувалася, або тому, що вони її розвинули самостійно, можуть також мігрувати з категорії надійно прив'язаних в ненадійно прив'язаних на будь-якому етапі життя. Це відбувається тому що. Перебувають з людиною, яка має інший, можливо, менш пристосований тип прихильності. Це означає, що якщо у вас або ви розвиваєте безпечний стиль прихильності, життєво важливо захищати його, можна стати тривожно прив'язаним, навіть якщо ви виросли в іншій стабільній системі прихильності. І знову ж таки, це може статися на будь-якому етапі. Тож, якщо вас цікавлять стилі прихильності і те, як вони впливають на романтичні стосунки в дорослому віці, і, звичайно, якщо ви батьки, я б радив вам ознайомитися із зазначеною книгою. Вона пропонує ряд дієвих інструментів для формування та утримання безпечних стилів прихильності. Я вже згадував, що нейронні схеми прихильності дитини до батьків або опікуна переформатовуються для романтичної прихильності в більш пізньому віці. Але що це за нейронні ланцюги? Що вони роблять? Це так привабливо думати про ділянку мозку, яка контролює любов, бажання чи прихильність, але це не так працює. Я завжди буду говорити, що жодна ділянка мозку не може викликати щось настільки складне, як бажання, любов або прихильність. Натомість є тільки ділянок мозку, які своєю скоординованою дією створюють пісню, яку ми називаємо бажанням любов'ю. Прихильністю. Різні ділянки в мозку активні в різній послідовності і з різною інтенсивністю. Вони можуть змусити нас відчувати, що ми перебуваємо в режимі, який ми називаємо любов'ю. Під всім цим лежить елемент вегетативного збудження. І я хочу зосередитися на вегетативному збудженні трохи довше, тому що це дійсно один з трьох основних елементів, за допомогою яких ми формуємо, підтримуємо та розвиваємо любовну прихильність. Вегетативна нервова система, як випливає з назви, є автоматичною, власне, саме це і означає автономна. Насправді ми можемо контролювати нашу вегетативну нервову систему в тій чи іншій мірі. Але ця система контролює такі речі, як травлення чи дихання, незалежно від того, усвідомлюємо ми дихання чи ні. Вона контролює те, настільки ми бадьорі чи сонні, і вегетативна нервова система, як я описав раніше, те, з чим ми приходимо у світ. Вона вроджена. Всі елементи вже є на момент народження, та через взаємодію з нашими батьками, заспотіливу, веселу, грайливу чи страшну наша вегетативна нервова система налаштовується. Це означає, що у кожного з нас з'являється тенденція бути більш настороженим і тривожним, більш спокійним або мати баланс між настороженістю і спокоєм. Звичайно, це змінюється протягом кожного дня і залежить від рівня втоми. Якщо уявити собі вегетативну нервову систему, то вона схожа на гойдалку. Ми гойдаємося туди-сюди між дуже пильними та дуже спокійними станами. Ми також можемо перебувати посередині і бути в рівній мірі спокійним та пильним. У цієї вегетативної гойдалки є шарнір, і цей шарнір визначає, настільки наша гойдалка туга чи вільна, настільки легко вона може нахилятися туди-сюди, наш вегетативний тонус це те, настільки туго затягнута ця петля. Існують біологічні механізми, які пояснюються. Але я хочу побути з метафорою гойдалки. Взаємодія між дитиною та опікуном на початку життя переносить дитину та опікуна з одного кінця гойдалки на інший. Наприклад, від дуже пильного бадьорого стану під час гри до того, коли нас годують і заспокоюють, поки ми не ляжемо спати. І, звичайно, у кожного з нас є своя гойдалка, і у батьків, і у дитини, які є свої гойдалки, які взаємодіють. Що я маю на увазі? Є якісні дослідження, що розглядають фізіологію та реакцію матерів та дітей під час бомбардувань в часи Другої світової війни. В ході цих досліджень було виявлено, що якщо матері зізнавали сильного стресу під час бомбардування міста, то фізіологія дітей також мала тенденцію до стреса і продовжувала перебувати в стані стресу ще довго після того, як цей стресовий епізод закінчився. Актуально, чи не так? Ці діти фактично виходили зі стресового стану через багато десятиліть після того, як це сталося. І навпаки, якщо матері перетворили всю цю справу з переховуванням у бомбосховищах на якусь гру, ставлячись до цього дуже серйозно, але по суті кажучи дітям: гаразд, час іти і не висловлювали при цьому особливого стресу, діти також не отримували великого стресу чи травми. Звісно, були й винятки, але загалом. Як правило, вегетативна нервова система дітей має тенденцію імітувати вегетативну нервову систему того, хто здійснює основний догляд за ними. Механізми, за допомогою яких це відбувається, були досліджені. Я посилаюся на прекрасну роботу Алана Шора з Каліфорнійського університету. У нього є чудова книга, яка називається Психотерапія правої півкулі. Вона, на жаль, не перекладена на українську назва оригіналу «Right Brain Psychotherapy». Це трохи технічна інформація, але якщо ви зацікавлені в дослідженнях, у цій книзі детально описано, як все під догляду за дітьми, ігрової поведінки, поведінки в дивних ситуаціях, про які ми говорили раніше, до поведінки дітей, яких залишають у дитячому садку, яслах, знаннями тощо налаштовує автономну нервову систему на те, щоб вони були більш настороженими. І дійсно всі види взаємодії між опікуном та дитиною налаштовують вегетативну нервову систему так, що в результаті дитина отримує вегетативну нервову систему, яка або схильна до настороженості і тривожності, або є гнучкою, або дуже спокійною, яку важко зрушити з мертвої точки. Знову ж таки, саме щільність цієї петлі лежить в основі стилів прихильності, про які ми говорили раніше. Багато інструментів і технік, які нам рекомендуються, пов'язані з тим, як свідомо переналаштувати вегетативну нервову систему в дорослому віці. Я не буду вдаватися до конкретних інструментів, але зазначу про фізіологічне зітхання. Цей інструмент складається з двох вдихів через ніс, на першому якомога глибше, на другому трошки більше повітря, а потім довгий видих через рот. Це спосіб налаштувати свою вегетативну гойдалку. Це, як правило, робить нас більш спокійними. Це активує парасимпатичний відділ вегетативної нервової системи. А такі речі, як крижані ванни, холодний душ, занурення в холод, навмисна гіпервентиляція, допомагають свідомо підвищити активність симпатичного відділу вегетативної нервової системи, щоб зробити себе більш пильними й бадьорими. Навіщо це робити? Ви можете використати подібні вправи як форму самовільного щеплення від стресу, що дає можливість переносити більш висоті рівні адреналіну. Все спрацює, якщо зробити такі вправи регулярною керованою практикою. Багато хто з нас через шаблони нашого дитинства мають вегетативну нервову систему, яка нахилена в той чи інший бік більше, ніж нам би хотілося, або має знато вільний чи тогий шарнір. Через це ми застрягаємо в режимі тривоги або нестачі енергії. На більш глибокому рівні вегетативна нервова система це система, яка керує тим, як ми реагуємо на присутність чи відсутність романтичного партнера. Я не обов'язково маю на увазі повний розрив стосунків, хоча може і це. Ми всі знаємо людей, які після закінчення стосунків, яких вони дуже хотіли, почуваються абсолютно розбитими. Я виявив, що існує велика кількість літератури, яка свідчить про те, що почуття, які людина відчуває після розриву стосунків, у багатьох випадках дуже схожі на клінічну депресію. Але й люди, які сприймають розрив стосунків як тимчасову подію, яка, на їхню думку, не матиме великого значення та не змінить їхнє уявлення про себе. Чому так? Ми маємо різні рівні вегетативної функції, і залежно від того, де знаходиться наша гойдалка, деякі з нас стають вкрай розгубленими і не можуть зібрати себе, а хтось не може набратися сили та почати діяти. Сама прихильність пов'язана з тим, в якому стані знаходиться наша вегетативна нервова система. Тож, якби я пропонував набір інструментів для роботи з темами бажання любові та прихильності, я б сказав, що перш за все ви можете подумати про те, чи належите ви до безпечного, небезпечного та іншого стилю прихильності. По друге. Я думаю, що для всіх нас, а особливо для людей, які перебувають у стосунках або шукають стосунків, життєво важливо мати хоча б якесь уявлення про те, в якому стані наразі ваша вегетативна нервова система, коли ми розлучаємося на довгі періоди часу, чи можемо ми заспокоїти себе, чи можемо самозаспокоюватися, чи ми дуже залежимо від присутності іншої людини. Зараз я хочу підкреслити, що в цьому немає нічого поганого. Насправді все гаразд тим, щоб відчувати себе чудово в присутності когось іншого. Це насправді є ознакою сильної та якісної прихильності. Сьогодні ми часто чуємо термін співзалежний. Я вважаю, що цей термін був вперше введений пією мелоді, і він дійсно займає важливу роль у світі травми, її зцілення та так званого травматичного бондингу. Термін співзалежність може бути неправильно витлумачений, як наче будь-яка залежність від іншого не є хорошою. Взаємозалежність здорова взаємозалежність це добре. Вона є ознакою здорових дитячо-батьківських стосунків, стосунків між братами та сестрами та романтичних стосунків, але ключовим елементом здорової взаємозалежності є те, що наша вегетативна нервова система регулюється під впливом присутності іншої людини, але також і те, що ми можемо регулювати власну вегетативну нервову систему навіть за відсутності цієї людини. Якщо людина йде тимчасово або назавжди, ми все одно можемо регулювати власну вегетативну нервову систему, яка від стану стресу до стану спокою, так і від стану виснаження до стану більшої бадьорості. І, звичайно, нам усім потрібен сон, щоб переходити від виснаження до бадьорості. Я маю на увазі здатність регулювати свій стан, коли ви збентежені, втомилися чи відчуваєте депресію. Про яку ми, до речі, скоро поговоримо. І це все пов'язано з вегетативною нервовою системою. Отже, коли ми говоримо про стилі прихильності, ми насправді говоримо про складний набір нейронних ланцюгів. І одна з нейронних систем, яка має вирішальне значення, це вегетативна нервова система. Якщо вегетативна нервова система є одним з ключових компонентів бажання любові та прихильності, то якими є інші два? Те, про що я розповім далі, значною мірою є новаторською роботою Хелен Фішер, антрополога, яка стала нейробіологом і співпрацювала з нейробіологами, щоб встановити ділянки мозку і нейронні ланцюги, які пов'язані з різними аспектами прихильності, любові і бажання. Я думаю, що першим дійсно якісним дослідженням нейронних ланцюгів пов'язаних з цими темами була стаття опублікована в 2005 році в дуже гарному анатомічному журналі, який називається «Journal of Comparative Neurology». Журнал порівняльної неврології існує вже понад 100 років і вважається архівним містом для розміщення дійсно якісних анатомічних матеріалів. У них надзвичайно високі стандарти, і дослідження, про яке я говорю, називається романтичне кохання ФМРТ, тобто функціональна магнітно-резонансна томографія. Робота щодо вивчення нейронного механізму вибору партнера. Доктор Фішер є автором цієї роботи, як і Артур Арон, як Люсі Браун, всі вони дуже вони чудові дослідники. Не дивно, що дофамінова система в мозку пов'язана з бажанням, любов'ю та прихильності. Дофамін це нейрохімічна речовина, яка іноді асоціюється з винагородою. Але як дехто з вас вже чув від мене раніше, це в основному молекула мотивації потягу і прагнення. І ця мотивація, потяг і прагнення, пов'язані з дофаміном, не є унікальними для прихильності, любові, сексу, спарювання і так далі. Це універсальна загальна валюта в мозку для того, щоб чогось прагнути їжі, коли ви голодні, спарування, коли ви хочете спаровуватися, тепла, коли вам холодно, і так далі. Зрозуміло. Ділянки мозку, пов'язані з дофаміном, включають, наприклад, вентральну, тегментальну область та базальні ганглії. Вам не обов'язково знати ці назви. Просто запам'ятайте, що це мережі нейронів, які, як правило, приводять до стану активних дій людину, прагнення, бажання і мотивації. Це не про спотії, розслаблення і так далі. Нейронні ланцюги спокою і розслаблення найбільше асоціюються з любов'ю і прихильності. Це не дивно Серотонін і, до певної міри, окситоцин є основними нейрохімічними речовинами, пов'язані з ними, вони вивільнюються з таких ділянок мозку, як ядра шва в задній частині мозку. Можливо, ви чули, що більшість серотоніну у вашому організмі виробляється в кишечнику. Це дійсно так. Але, на жаль, серотонін у вашому кишечнику не відповідає за ваші почуття любові та прихильності, принаймні не в повній мірі. Це в основному відображення роботи нейронів у вашому мозку, які виробляють серотонін. Є й інші ділянки мозку. Які також виробляють серотонін та окситоцин, але вони, як правило, асоціюються з теплом, спокоєм, заспокоєнням, які ми відчуваємо в присутності іншої людини. І знову ж таки, це не суворо розділення ланцюги. Дофамін і серотонін можуть бути присутніми в нашому мозку і тілі одночасно в рівній або різній мірі. Ми повернемося трохи пізніше до того, що відбувається, коли рівень допаміну дуже високий, а рівень серотоніну низький і навпаки. А поки що я хочу обговорити дві нейронні схеми, які використовують дофамін, і серотонін і окситоцин, і які співпрацюють з вегетативною нервовою системою, щоб керувати тим, що ми називаємо бажанням, любов'ю і прихильністю. Три ланцюги. Це вегетативна нервова система, про неї ми вже говорили, також є компоненти нервової системи або нейронні ланцюги для емпатії, здатності бачити і реагувати на емоційний або вегетативний тон іншої людини. І є третя категорія, третій нейронний ланцюг, який є дуже важливим для встановлення зв'язків. Він пов'язаний з позитивними ілюзіями. Зважаючи на те, що нейронні ланцюги емпатії мають вирішальне значення для закоханості та збереження стабільних прихильностей, я хотів би поговорити про них. Ми думаємо, що емпатія це вміння слухати, розуміти те, що відчуває хтось інший. Можливо, навіть відчувати те, що відчуває він, і це дійсно так. Але що ми маємо на увазі під цим? Що означає відчувати те, що відчуває інший? Це означає, що їхня гойдалка, наче гойдається на вашій гол... гойдалці та навпаки. Зараз поясню. Якщо хтось, про кого ви дійсно піклуєтесь, перебуває у дуже стресовому стані, ви також можете відчути цей сильний стрес. Це форма емпатичної відповідності, і для нього дійсно існують нейронні схеми. За мить я опишу, що це за нейронні схеми, але іноді найкраща роль для нас залишатися спокійними. Коли людина, про яку ми піклуємося, дуже стурбована. Сьогодні я розповім вам про те, як збіг або взаємодоповнюваність вегетативного тонусу може бути і корисним і шкідливим для стабільності стосунків. Іншими словами, іноді для стосунків корисно входити в той самий стан, що й інший. А іноді нам вигідніше не переходити в той самий стан, що й інший. Важливою особливістю тут є те, що коли ми говоримо про емоційну відповідність або емпатію, ми насправді говоримо про те, чи керує вегетативна гойдалка однієї людини вегетативною гойдолкою іншої людини. І це життєво важливий принцип того, як ми закохуємося і формуємо прихильності. Це фактично частина самого процесу бажання і спарювання. Я б навіть сказав, що однією з передумов розмноження та розширення нашого виду є поняття вегетативної регуляції і певною мірою відповідність вегетативних нервових систем. Поясню, що я маю на увазі. Настільки я знаю, єдиний спосіб створення нової людини це коли сперматозоїд зустрічається з яйцеклітиною і зазвичай через 9 місяців народжується людська дитина. Шлюбна поведінка, статева поведінка у людей є одним з видів вегетативної регуляції. Підвищене вегетативне збудження пов'язане з вивільненням дофаміну, яке своєю чергою пов'язано з вивільненням адреналіну. Має бути принаймні мобілізація організму, щоб прибути в те саме місце, де можна спаруватися. Чи не так? Та не все так просто. Саме сексуальне збудження, як у самців, так і у самок насправді керується парасимпатичним відділом вегетативної нервової системи. Отже, фактичний фізіологічний стан збудження, який ми називаємо сексуальним збудженням, керується. Переважно парасимпатичною нервовою системою. Якщо активація симпатичної нервової системи занадто висока, реакція сексуального збудження не може відбутися ні у чоловіків, ні у жінок. Вона гальмується. Однак організм і еякуляція, які необхідні для того, щоб сперматозоїд зустрівся з яйцеклітиною, викликаються симпатичною нервовою системою. А після оргазму та еякуляції включається парасимпатична нервова система, і настає заспокоєння та розслаблення. Отже, дуга спарювання включає в себе парасимпатичне розслаблення та симпатичне збудження. Симпатична нервова система, тобто нейрони в симпатичному відділі вегетативної нервової системи, керують еякуляцією і оргазмом. А потім відбувається повернення до підвищеної парасимпатичної активації. І ми не знаємо напевно, чому це відбувається. Вважається, що у видів, які мають парні зв'язки, повернення до більшої парасимпатичної активації після оргазму і еякуляції збільшує обмін феромональними сигналами та запахами. Це подовжує розмови в ліжко і укріплює парні зв'язки різного роду. Отже, ці гойдалки, що ходять туди-сюди, насправді вбудовані в процес, за допомогою якого весь наш вид розмножується. Тож, у певному сенсі, кожна людина повинна керувати цим процесом, якщо вона хоче, щоб її потомство збереглося. Звичайно, сьогодні існують такі технології, як екстракорпоральне запліднення, внутрішньоматкова інсемінація та є безліч способів, які дозволили людям обійти фізичний процес спарювання. Але, за великим рахунком, саме так це і відбувається, і, безумовно, саме так це робилося історично сотні тисяч років. Цей процес також відбувається у всіх видів ссавців, які спаровуються. В університеті Рокфеллера є чоловік на ім'я Дональд Фаф. Він провів чудові дослідження, визначивши нейрону схему, так звану реакцію лордозу. На відміну від людей, шлюбна поведінка тварин досить стереотипна з точки зору позиції, які вони займають. А реакція лордозу це її подібна форма або вигинання задніх тінцівок, як правило, у гризунів, але також і в інших тварин. Самці майже завжди прикріплюються ззаду за винятком деяких видів приматів. І ця реакція лордозу відбувається лише під час певних фаз естрального циклу. Естральний цикл є аналогом менструального циклу, але він триває не 28 днів, а 4 або трошки менше днів, залежно від виду тварини. Реакція лордозу сильно регулюється запахами, контактом і контролюється естрогеном та тестостероном. Потім відбувається чоловіча частина спарювання у тварин, підсаджування, проштовхування та еякуляція. Були проведені нейровізуалізаційні дослідження процеса, який я описав кілька хвилин тому. Люди у сканерах мозку проходили через цю збудження симпатичну активацію під час та після оргазму чи еякуляції, і зони мозку пов'язані з цими процесами вже нанесені на карту. Ділянки спинного мозку, які контролюють ерекцію, вагінальне змащення, еякуляцію та оргазм, також були визначені на карті. І все це досліджувалося як з точки зору фундаментальної науки. Щоб зрозуміти, як наш вид має сексуальну взаємодію і розмножується, так і з точки зору, наприклад, спроб відновити сексуальну функцію після травми спинного мозку, що є серйозною проблемою для багатьох людей, залежно від того, де вони отримали травму. Тож це життєво важливі біологічні та клінічні дані. Нейронних ланцюгів, що відповідають за емпатію, знову ж таки, багато, але в основному є дві структури, про які ви повинні знати. Префронтальна кора, яка відповідає за те, як ми сприймаємо речі навколо нас і приймаємо рішення на основі цього сприйняття. І ділянка мозку, яка називається острівцева кора. Острівцева кора дуже цікава ділянка мозку, яка дозволяє нам перехоплювати, повертати увагу на те, що відбувається всередині нашого тіла. Шлюбний танець чи власне спарювання і сексуальна поведінка, поцілунки чи щось інше, це скоординована діяльність двох тіл. Ну, як правило, двох. Я розумію, що іноді це більше, іноді це тільки одне, але зазвичай це два тіла. Цей скоординований танець це танець, в якому вегетативна нервова система одного індивіда координується з вегетативною нервовою системою іншого індивіда. А острівцева кора, по суті, розділяє увагу між тим, як ми відчуваємо себе, як відчуває себе наше тіло, про що ми думаємо і тілесними відчуттями іншого. І це можна передати, очевидно, за допомогою слів, звуків, дотитів, а також за допомогою низки більш тонких сигналів, таких як розмір з міць. Це працює, звичайно, у випадках, коли ми впізнаємо людину і знаємо її вегетативні реакції за різних умов. Ми можемо оцінити, чи комфортно людині, чи вона відчуває дискомфорт, вона більше зосереджена на мені чи на собі. Це скоординований мовчазний танець, який, якщо ми подивимося на нього з нейробіологічної точки зору, дійсно залежить від вегетативної нервової системи. Чи настав час перехилити гойдалку в той чи інший бік, залежно від того, як нахилена гойдалка іншої людини? Отже, у нас. Є вегетативна нервова система та емпатія, яка насправді пов'язана з вегетативним узгодженням. Також нагадую про острівцеву і префронтальну кору це нейронні ланцюги, які мають вирішальне значення для вегетативного узгодження, тому що вони дозволяють нам усвідомити, що відбувається поза нашим тілом і чи хочемо ми відповідати цьому. Третя категорія нейронних ланцюгів, які Хелен Фішер та інші дослідники визнали важливими для бажання любові та прихильності, це нейронні ланцюги пов'язані із самообманом. Перш за все самообман передбачає певний цинізм у ставленні до любові та прихильності. І я думаю, що саме Бернард Шоу сказав: любов насправді полягає в перебільшенні відмінностей між людьми. Насправді, коли я це чую, мені дуже не подобається ця цитата. Я не маю жодних претензій до Джорджа Бернарда, але вона наводить на думку, що в любові та прихильності ми схильні надавати так багато значення іншому, що забуваємо, що багато процесів, які відбуваються в нашому мозку та тілі, насправді можуть бути викликані багатьма іншими людьми також. Але я думаю, що Тут дещо недооцінюється величезна сила прихильності і те, як чийсь запах, голос, чиясь конкретна характеристика можуть стати життєво важливими для нашої вегетативної нервової системи. Ці речі роблять нас заспокоєними, піднесеними. Тому я вважаю, що, хоча ця цитата є точною в одному сенсі, я думаю, що вона не враховує нейронні ланцюги прихильності і те, наскільки глибоко вони можуть. В'їдатися в нашу свідомість на кожну цинічну цитату про те, що ці нейронні ланцюги є загальними і можуть бути активовані, будь-ким, я думаю, ви знайдете достатню кількість протилежних цитат про те, що ці нейронні ланцюги можуть бути активовані лише цією особливою людиною. То що з самообманом? Робота Хелен Фішер та інших дійсно вказала на той факт, що бажання, кохання і прихильність це три окремі фази того, що ми називаємо романтичними стосунками. Зазвичай не завжди, але, як правило, бажання має тенденцію з'являтися першим та припадає на ранню фазу. Процес романтичної або сексуальної взаємодії не обов'язково має бути сексом. Можливо, це щось, що передбачає певну близість і, як правило, якийсь дотик з часом переходить у те, що ми називаємо любов'ю, яка з часом переходить у те, що ми називаємо прихильністю. І я маю згадати про дотик, бо він є фундаментальним аспектом усього цього процесу. Існує дослідницька стаття, яка називається Специфічне для стосунків кодування соціального дотику в соматосенсорній та острівцевій корі головного мозку. Це дослідження, яке вивчало, які ділянки мозку і які ті ділянки тіла активуються конкретними формами прихильності та соціального дотику. І це не дивно, що вони виявили, що ділянки мозку, які пов'язані з дотиком, соматосенсорні ділянки, але, що більш цікаво, острівцева кора сильно активується дотиком. Тож, не дивно, що дотик і контакт зі шкірою активує ділянки мозку, пов'язані з соматосенсорними дотиковими відчуттями, а також острівцеву кору, яка знову ж таки є ділянкою мозку, яка пов'язує внутрішнє відчуття тіла з подіями ззовні. Дослідники виявили активацію цілої низки ділянок мозку, мегдалоподібного тіла, орбітофронтальної кори і так далі. Це не так важливо, як розуміння того, що острівцева кора є місцем, в якому ми починаємо усвідомлювати наш досвід внутрішнього ландшафту, поєднувати його зі сприйняттям зовнішнього ландшафту та потім надавати цьому значення або інтерпретацію. Тут ми закінчимо першу частину випуску, зробимо невеличку перерву та чекайте завтра на другу частину. Не забувайте, будь ласка, писати коментарі з побажанням та пропозиціями з приводу тем для наступних випустів та тисніть дзвіночки, щоб не пропустити жодне наше відео. Підпишіться на канал та дякую вам за інтерес до науки. Всім до завтра!